Ми плануємо підготувати і мережу спостерігачів, які будуть працювати в день в ніч президентських та парламентських виборів по дільницях, а також по окружних комісіях. Буде створено 5 мобільних груп, вони будуть забезпечені транспортом, засобами зв'язку, і буде створена інтернет-платформа, куди вони зможуть скидати свої виявлені порушення чи там випадки підкупу, чи застосування адмінресурсу, чи інших фальсифікацій. Крім того, буде мережа постійних спостерігачів, які будуть просто працювати на дільницях. Ця кількість цих спостерігачів буде залежати від кількості осіб, які виявлять бажання. Ми плануємо, що буде близько сотні-двох спостерігачів постійних на дільницях працювати. Буде проведено комплекс заходів, який буде мобілізувати молодь до участі у виборах. І не тільки просто йти голосувати на вибори, а так само з середовища молоді ми плануємо і залучити їх як спостерігачів. Прийом заявок на участь спостерігачами ще триває до кінця тижня. З наступного тижня ми будемо проводити для них навчання, готувати, тобто дамо їм в руки інструменти, якими вони зможуть оперувати.